Оля, ешь, а то я мамке скажу, что ты ничего не їв. З'їв два кусочки піци, каже, я наївся, я весь день їм, каже, ти весь день со мною. Я цілий день їв. Чесно. Та ні, кушаємо. Скромно, правда? Блін, не видно, так? А, яїчка, котлетки, бутербродика, сироп. Ну, не багато, ну, що є, тому і рад.